У світі відеоігор ми вже бачили багато видів зброї, від лазерних гармат до мечів величезних розмірів. Але іноді розробники вигадують таке, що виникає лише одне питання – хто взагалі додумався зробити з цього зброю? Сьогодні я зібрав для вас топ-10 найбезглуздішої зброї в історії відеоігор. Від персонажів, які вирішили воювати кулаками проти роботів, до міні-ядерних пускових установок, які частіше вбивають тебе самого, ніж ворогів. Сідайте зручніше. Буде дивно, але неймовірно цікаво. Починаємо з тих, хто вирішив, що руки – це найкраща зброя проти всіх бід цього світу. Тіфа та Зел з Final Fantasy ходять на битви з металевими рукавичками проти роботів, монстрів і металевих тварюк. І що смішно, саме Зел Final Fantasy VIII може завдати найбільше ушкоджень серед усіх персонажів, а ще ж і ногами лупцюють, бо чому би ні? В їхньому світі це взагалі нормально. Справжня демонстрація того, як з пустими руками можна стати машиною для знищення. Gunblade. Ось тут вже абсолютна класика абсурду. Меч, який ще й пістолет, але не подумайте, він не стріляє. Squall з Final Fantasy VIII користується цим ганблейдом, що більше схожий на якусь химерну фантазію. При натисканні на гачок у потрібний момент лезо починає вібрувати, посилюючи удар. Звучить ефектно, але в реальному бою ти скоріше собі палець відірвеш, ніж завдаси шкоди ворогу. Хоча, знаєте, виглядає, звісно, круто, і за це плюс. Лансер з Gears of War. Давай зробимо кулемет з бензопилою. Мабуть, так виглядала нарада дизайнерів Gears of War. Так, це, звісно, виглядає супер круто. Але є нюанс. Бензопила в грі взагалі не має сенсу, бо всі вороги в броні. А ще потрібно було б її заправляти, але розробники вирішили нас пожаліти. І з кожною новою грою ефектність цієї бензопили тільки падає. Але у 2000-х це продавало консолі. 7 місце – Covenant Pistol з Halo. Коли мова йде про міжгалактичну імперію Covenant, чекає щось потужне. Але їхній базовий пістолет абсолютно марний. Стандартний постріл шкоди не завдає. Заряджений, лише щит трохи ламає. В онлайні Halo 2 ще кудись годився, але тільки у комбінації з дробовиком. А Master Chief тим часом зі звичайним людським пістолетом ваншотить усіх ворогів. Геніально! Фетмен, Fallout. Міні-ядерна катапульта. Просто зупинись і подумай, навіщо комусь зброя, яка винищує не тільки ворогів, а й усе навколо, включаючи тебе самого, твоїх товаришів і навіть бідного собаку. Так, Fallout завжди був трохи сатиричним. Але ж, хочеш вистрілити? Готуйся загрузитись з останнього сейву. Пістолет з Doom 2016 року. У Doom 2016 пістолет – це просто сором. Вже краще бити ворогів кулаками. І добре, що в Doom Eternal розробники це зрозуміли і одразу дали гравцю в руки дробовик на початку гри. А пістолет залишили для ретро-фанатів як пам'ятник безглуздю. 4 місце – лук з Horizon Zero Dawn. У світі, де роботи-динозаври розгулюють полями, головна героїня Елой чомусь вирішила боротися з ними луком. І хоч він виглядає стильно і підкреслює сеттинг гри, на практиці це швидше тир, аніж битва. Заряджаєш стрілу, а робот за цей час встигає ще 5 разів тебе вбити. Тут явно не вистачило якоїсь супер-модифікації для цього лука. На 3 місці – пістолет з Tomb Raider The Angel of Darkness. Усі звикли, що Лара Крофт завжди носить свої культові 2 пістолети. Але в Angel of Darkness вона чомусь вирішила, що одного пістолета достатньо. Навіть якщо це логічніше з реалістичної точки зору, фанати були в шоці. Це як забрати у Маріо його грибочки. Меч Тідуса з Final Fantasy X. Ну добре, мечі. Це класика РПГ. Але Тідус не воїн. Він гравець у Бліцбол, де, до речі, м'ячі можуть бути зброєю. Замість того, щоб використовувати свої спортивні навички, йому просто дали меч. Бо так, в серії. Втрачені можливості на оригінальність. Ну і, звісно, 1 місце. М'яч Ваки. Вака, також з Final Fantasy X, б'ється зі всіма ворогами м'ячем, причому шипастим. І що ще дивніше, у нього одна з найсильніших суператак у грі. Як цим м'ячем розносити монстрів – загадка, гідна Нобелівської премії з відеоігрології.
Отже, друзі, це був топ-10 безглуздої зброї у відеоіграх. А яка зброя вас найбільше здивувала або дратувала? Напишіть у коментах свою улюблену безглузду зброю. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. І, звісно ж, тиснути на дзвіночок. А я вже готую нове відео для вас. Скоро почуємось. Па-па!